Сходи озимини в одному з полів агрохолдингу «Агровіста» радують око і вселяють надію на гарний врожай, попри труднощі під час їх посіву. Здійснювали посів, перше, це в пізні строки, а друге, це при великій наявності вологи, тому через це були змушені скоротити площі посів. І через це деяка частина наших посівів, вони були в складному стані. І вони дійсно були розвинуті слабо і мали ризики до загибелі. Виконані вчасно агрономічні заходи суттєво покращили стан озимих культур. Вони займають п'яту частину полів або 15 тисяч гектар, що обробляє агровіста. Більше половини площ планують засіяти кукурудзою і соняшником, решту – буряком, ярем'ячменем, гречкою. Сіяти почнуть у найближчі дні, щойно прогріється ґрунт. Посівним матеріалом підприємство забезпечене. Деякі компанії зайняли принципову позицію і вони не постачають свою продукцію до Російської Федерації, яка великим є споживачем. Відповідно, цей ринок звільнився і він направляється до України. З другого боку, Україна минулого року самостійно виготовила достатню кількість якісного посівного матеріалу. У нас з'явилися нові потужні підприємства, заводи, які виробляють саме посівні матеріали і соняшнику, гарних гібридів і кукурудзи. Тому я не бачу питань з посівним матеріалом, Україна повністю забезпечена. Дещо гірша ситуація із засобами захисту рослин, левова частка яких імпортується з Китаю. Але в аграріїв є час на вирішення цього питання. Проблема у забезпеченні паливно-мастильними матеріалами наразі відсутня. Наладилися всі зв'язки, всі ланцюжки постачання і те, що ви бачите і по заправкам. Вартість пального здешевше, хоча нас лякали тим, що пальне буде коштувати там до 60 гривень. До сьогодні ми спостерігаємо зовсім іншу ситуацію. Наскільки вона довго протримається, це важко сказати, але на сьогоднішній день все працює. Техніка підприємства теж готова вийти у поле. У нас в наявності є всі найсучасніші сівалки, які є в Європі. Час – це сама велика трудність, бо погода якби трохи непредсказуєма. А трудності практично немає. Трудності є хіба що зі старою технікою російського та білоруського виробництва через відсутність запчастин. Але й тут знаходять вихід. А от кадрове забезпечення – актуальна проблема аграріїв. Кадровий голод – це головний дефіцит, тому що, як зрозуміло, що люди, які проживають в селі, це не більш лояльні, патріотично налаштовані, і мобілізація, мабуть, в значній мірі торкнулася в першу чергу села. Вони тихенькі і патріотичні, і ті свідомі, скажімо так, та й фізично підготовлені. Тому є населені пункти, особливо Новгород-Київського і Знам'янського району, там, де мобілізація нас торкнулося найбільш щільно. Збут – це головна проблема виробників зерна. Особливо гостро вона стоїть у центральних та південно-східних областях. По лінії Вінницької і Житомирської області ці складнощі менші, тому що ці хлопці вони реалізують переважно на західні кордони, а вже нам з центру України, з сходу, там в цих чергах уже місця, мабуть, і немає, це досить дорога логістика. Тому у нас один шлях – це на південь. Порти. Ми дуже сподівалися на відкриття Миколаєва, чого не сталося, на жаль, при цих останніх перемовинах, але ми сподіваємося, що ми зможемо поправити ситуацію, а що далі? Ну, будемо боротися, вірити в перемогу. Агровіста – це одне з найбільших аграрних підприємств Кіровоградщини. На полях агрохолдингу вирощується близько 2% зернових від загальнообласного врожаю і майже половина цукрового буряку. А ферми господарства дають 10-ту частину молочної продукції. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.